Я знав блаженнішого митрополита багато ще до того, коли він став предстоятелем нашої церкви. Я його знаю з 73-го року. І що робило блаженнішого особливою людиною, це його розум глибокий, аналітичний, його здібності, людські здібності, таланти, доброти, співчутливості, простоти. І все це було прикрашено смиренням. Як правило, люди, які мають таланти від Бога, вони їх заносять в гординю, вони починають про себе дуже високо думати. А це людина, яка була талановитою, від Бога талановитою, і розвила в собі ці таланти, але все це було змішано і сплетено з смиренням. І це ще більше його робило великим, красивим, благородною людиною.